У Києві сьогодні відбулася акція «Зупиніть антиконституційний карантин». Декілька десятків мітингувальників зібралися під Кабінетом міністрів України. Вони протестували проти жорстких карантинних обмежень, таких як припинення руху громадського транспорту, заборона роботи торгівельних центрів, ресторанів та закладів освіти. Протестувальники побоюються, що після 25 жовтня уряд поверне жорсткі карантинні обмеження. Учасники наголошували, такі заходи суперечать основному закону України. Також учасники акції виступали проти діючого маскового режиму. У нас зараз надзвичайний стан не введено. Тобто ці карантинні обмеження, які зараз, так скажемо, нав'язують людям, тобто ці обмеження – це в магазинах, у школах, натягують на всіх маски. Під приводом того, що у нас епідемія, це все незаконно. У моєго дитини просто приступно відбирають право на образування. Віруси, вони були, є і будуть, поки существує людство. Ми від них спрячемося не під масками, не під перчатками. Головна, ну, головна защита від віруса – це наш імунітет.